Всім привіт! Так як ви мене просили зняти відео огляд та відгук на електросушилку ротор, саме тепер мені дійшли руки, я її достав з горища, бо не часто нею користуюся, і зараз скажу, коли я її купив, всю її історію, скажем, всі її плюси і мінуси, ви вже зрозумієте, потрібна вона вам чи ні. Так от, купив я її ще в 2018 році в кінці. Там в районі 1500 віддав гривень за неї. 1500, там я не пам'ятаю точно. Перше, що сушилося, в ній це гарбузове насіння. Бувають такі роки, що багато... В загальному ми сушимо на печі, бо варимо баняки свиням, то сушимо. А коли вже, скажімо, не вистачає, ну, насіння гарбуз дуже багато вибирати, і треба його пересушити, і погода не дозволяє, то приходиться використовувати сушалку. Це сушилку, як там і називають. Дегідратор, ще називають таке слово, зустрів. Перше, ну, мало використовував у 18-му році її. В принципі, перші враження позитивні. Мало використовував. Ну, я знаю, ну, включав десь до неділі, ну, на цілий день не працювало, на цілий день, не цілу ніч, якби, і, ну, нічого такого, якби. Посушив зерня та сховав на піч, вона в мене зберігається на печі. Посушив зерня та на піч, потім вже наступному році, це 19-й вже сезон яблук, бо яблука в мене білий налив, то родять через рік старі яблуні. Образно, почав я, скажімо так, сушити, на... все було хорошо, посушив тиждень, потім дивлюся, за тиждень накрутила вона 100 кВт. Вона сушить, да. Тоді, по-моєму, я можу помилятися, по-моєму, по рубль. Тож рубль з гаком було, ну, 100 кВт, і на той час сушина в районі чи 10, чи 15 гривень банка. Тоді вже питання, скільки сушини можна було купити на 100 кВт електроенергії. Перестав сушити. В 19-му, в 20-му нічого, вроді би, не сушив. Може, трошки зерня, та, ну, такою підсушу, це вже на крайній термін, я її використовую. У 21-му році було дуже багато чогось яблук, це я знімав відео, і зерня було, бо гарбуз теж було багато, і яблук, то прийшлося неї сушити. Не знаю, скільки накрутив, там явно не одна сотня, ну, що є, то є. І за тиждень десь я мішок насушив, да, брехати не буду, но 100 кВт електроенергії на мішок, ну, дивіться самі. Це все приблизні підрахунки. Вони можуть там плюс-мінус, ну, я кажу, що було. 21-му, того 22-го року я взагалі її навіть не включав ні разу. І вона в мене стоїть, виходить, як, скажімо, от коли треба щось висушити, то вона працює. А так, можна сказати, да, я трохи сушив, ну не так, щоб сильно багато. Не так, щоб сильно багато, ну, в принципі, покупкою задоволений, аби ще менше тягнуло, взагалі ціни не було. Та і в 22-му році тут то світло, скільки там його було. Давайте перейдемо до огляду, в кінці зроблю, зараз покажу, як воно що, і, скажімо так, покажу мінуси даної сушарки. Чи сушилки. У мене модель SH002. Ну, вони всі похожі. Там і ротор 002, 008. Ще якось там називають. Ну, от це вони, назви різні. Ну, сушилка такого плану, вона досить непогана і з хорошого пластику. Шнур. Тут шнур йде 2 метри. От, дивіться, бачите. Двохметровий шнур, якби, ну, його, в принципі, хватає. Фірма, логотип, ротор.
Він на 5 лотків, ну, 5-й зайнятий. Така регулятор. Наклейки вже заюзалися. Пластик теж вже де-не-де вже є царапини. Часу від часу, коли користуюся, протираю. А так я взагалі до неї, то я до неї не лізу, тому що вона стоїть, як би можна сказати, без діла. Регулюється температура від 30 до 70 градусів. Потім зверху є теж вже наклейка пожовтіла. Пише, що при якій температурі і який час приблизно. Так, груші 65-70 градусів від 8 до 12 часов, ягоди 40-60-4-6 часов, риба-м'ясо 45-65 від 10 до 14, вишня 70 градусів, получає від 10 до 18 часов, яблука 50-70 градусів від 6 до 7 часов, шиповник від 5 до 8 і гриби. Гриби 45-70 від 4 до 10 часов і трави 35-40 градусів від 3 до 6 часов. Ну, такий вигляд вона має досить така об'ємна, величенька. Потім якість пластика. Ну, нормальний пластик, я вам скажу, я на неї ставив, і він може погнутися, але він не поламається. Поддони теж, вони з такою сеточкою. І от ложу, так показати, він чуть-чуть присідає, ну, може так буде видно лучше. Зразу кажу, я її не обтирав, оце обтираю тільки коли починаю і кінчаю сушити. Так, я до неї не лізу. О. В цілому, до пластика взагалі питань немає. Тоже. Причому це в селі. Бо зараз я знаю, є нові, то там пластик поганий. О, тут теж. І потім далі вже тут йде саме там всередині тен, тут йде тен, і посередині вентилятор, який крутить все. Коли сушите зернята чи яблука, то час від часу вам, збираєте. Ну, це я вже чистив, воно тут сюди падає, і шолуха, і від яблук ці косточки, чи як ми там правильно називаємо, вони сюди все одно падають, ви розрізаєте їх, час від часу приходиться чистити. Тому це, що воно починає ржавіти, це, виходить, як сушив яблука, то капає, все одно десь капає вода, ви ж миєте яблука, бо я в основному то я мив. Капає вода і от такі корозійні ці, виходить. Ну, я думаю, на саму роботу це не впливає. Потім, що було, я, мабуть, чистив рази два. Один раз, то вже планово, бо вже чувствую, що вже багато такого шатається. Чистив другий раз, то щось вентилятор, дивлюсь, не включається, то я розібрав, заодно почистив. І зараз теж, мабуть, там воно, що воно стояло, то теж треба, мабуть, перед початком роботи буде почистити її. Там, виходить, болти тут йдуть, вони відкрутилися самі по собі. То, можливо, їх на фіксатор треба, можливо, і не треба, можливо, воно і так все. Ну, це я так кажу, що. В загальному я сушаркою, цією сушилкою довольний. Задоволений на всі 100, аби ще менше тягнули, можна сміло користуватися. Вона коштує на даний момент, даний апарат, оце я дивився, коштує від 2600. До 3600, ну, в середньому в районі 3, так, плюс-мінус, як де. Це не рахуючи доставки, бо образно брати в інтернет-магазині за 2600, плюс доставка там буде, там, я не знаю, гривень 200. Вона не важка. Ну, я знаю, кілограма, 4, 3-4.
Без литків це я піднімаю. Ну, хай, грубо говоря, до 5 кілограм, ну, що то об'єм, то я думаю, доставка 1 200 буде, плюс-мінус, як не крутіть, то... Це може простіше піти в магазин, взяти трошки дорогше, зато ви знаєте, ви попробуєте цей пластик, як і що. А дешеві, кажу, не беріть в дешевих поганий пластик. Дешевий поганий пластик. Ну, виробництво, виробництво. Такого плану, от, це пише, що якби російська, ну, такі, пише, далі, закрутився. В нас теж є така, тож, як забув, як назву називає, все те саме, тільки назва, і пише Made in Ukraine. Як на мене, я думаю, що це все Китай. Просто таблички ставлять. Тут, навіть мені хтось навіть вже писав там під одним відео, що виробництво. Я скажу, виробництво все, мабуть, 90% воно йде в Китаї. Ви можете зі мною поспорити там, ну, 90% йде в Китай, а вони тільки складають і бірочки там. Made in Ukraine, Made in Russia, Made in Білоруссія і там і того подібне. Там, ну, ну, якось так. Кажу, менше б їла, ціни б її взагалі не було. Більш недоліків таких, що впливає на її роботоспособність, скажімо, ну, я не знайшов. Там все всередині простенько, там получається, йде шнур, і від шнура якийсь конденсат, що там, як воно там правильно називається, щоб воно не згоріло зразу на тени, і на вентилятор. Там все дуже простенько. Дуже простенько, якби, ну, можна сказати, що й примітивно, але тим не менше воно працює, і ще й добре працює. До її роботи питань взагалі ніяких немає. Знаю, як буде далі, ну, поки так. Ну, ось так. Того, якщо будете брати, надумаєте брати сушилку чи сушарку, як там, то я думаю, що краще піти в магазин, подивитися, які є, попробувати, і тоді вже дивитися, чи взяти в магазин, чи можна десь заказати, може, майже справді буде дешевше, але що хоча б ви пробували, як воно що. Або, я не знаю, якщо берете в інтернет-магазині, то заказуйте, ну так, щоб якщо не підійшло, то щоб ви її просто не забирали, як там, і, ну. Кажу, дивіться, якість пластику має бути хороша. Бо це воно скільки грілося, перегрілося, і дивіться, хоч би що. Та є пожовтіння, ну це таке, якби, о. Ну це ж на роботу не впливає, вона ж працює, якби. Тому, моя оцінка даній сушарці, відмінно 5. Претензій ніяких немає, я її рекомендую. Якщо якісь питання, коментарі, можливо, щось не сказав, можете мене запитати, з задоволенням відповім. До нових відео, всім приємного дня!